Міністерство аграрної політики взялося перевіряти насіння на вміст генномодифікованих організмів. У лабораторії масово направляють як продукцію вітчизняного виробництва, так і імпорт. У відомстві кажуть, відбирають зразки абсолютно в усіх фірм, навіть у приватників. Країна на сьогоднішній день повинна розуміти, що є, споживач повинен розуміти, зернотрейдери повинні розуміти. І, звичайно, для нас необхідно визначитись перспективу якраз генномодифікованої інженерії. Мутантів шукають у вітчизняних лабораторіях. Чи доклали зусиль до вирішення зерна фахівці генної інженерії, стане відомо максимум через 3 місяці. Утім, чиновники заспокоюють, панікувати не варто. Мовляв, тема ГМО випливає систематично. Проблема далека, не нова, вона вже багато років мусується. Тільки, як скажемо, по синусоїді йде інтерес і політиків, і журналістів. Ми, не є ексклюзивним ситуація та, що зараз обговорюється. Минулому році, позаминулому році ми до ситуації нагляду, моніторингу в нашій державі повністю готові. А ось у світі відмахуватись від проблеми не збираються. Керівники низки країн заявили, що вживатимуть кардинальні заходи безпеки. Переполох викликали дослідження французьких учених. Протягом 2 років вони годували пацюків генномодифікованою кукурузою та насінням, обробленим найпоширенішими у світі гербіцидами. Більше половини щурів обросли величезними раковими пухлинами. До того ж, на деяких тваринах з'явилися одразу по кілька злоякісних новоутворень. Найчастіше ГМО містить соя, кукурудза, насіння соняшника та деякі овочі. Культури стають невибагливі до погодних умов і небезпечні для організму. Виробників харчів в Україні ще у 2009-му зобов'язали робити позначки на етикетках про міст модифікованих компонентів. Утім, дізнатися, чи справді немає в їжі мутантів, накладно для гаманця. Відповідне дослідження обійдеться у 10 або й 20 тисяч гривень.